Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 3 нових випадки коронавірусної інфекції. Нові випадки зареєстровані у мешканців Городоцького, Летичівського та Шепетівського районів. Станом на 11:30 21 квітня в області 53 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Один випадок на контролі в Чернівецькій області. З них 5 одужало, 4 летальні випадки. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 50 випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 415 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 261. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:30 21 квітня в Україні 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 161 летальний, 367 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 61997 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб забезпечити себе від інфікування. Послушниці Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря, у яких діагностували COVID-19, не відвідували Києво-Печерської лаври. Про це розповів Суспільному телефоном митрополит Хмельницький і Староконстянтинівський Антоній. Настоятелька Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря ігуменя Любов дану ситуацію коментувати відмовляється. У приватній розмові додає, що усі, хто перебуває на території монастиря, були відібрані зразки для аналізу на коронавірус. Головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна у коментарі Суспільному про стан монашок каже таке. На сьогоднішній день у нас дві монашки з Летичівського району, село Головчинці. Це одна віком 79 років і друга віком 47 років. Вступили вони до нас 17 числа. Одна з них, та яка старша, якій 79 років, вона має середній стан важкості. Обох в них є пневмонії, але стан у тої, що старше, він кращий, ніж у тої, що молодше. Та, що якій 47 років, вона у важкому стані, вона в реанімаційному боксі під наглядом реаніматологів. В неї є двобічна пневмонія, в неї низька сатурація, тобто насичення киснем крові, і її лікують лікарі-реаніматологи. У них від'ємні швидкі тести, а ПЛР підтвердилось. Кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» відкрили за фактом смерті 55-річного жителя села Митинці Красилівського району. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. 19 квітня увечері до поліції надійшло повідомлення про те, що у одній з осель у селі Митинці Красилівського району раптово помер гість, який завітав у гості. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що причиною смерті, ймовірно, стало поранення у області грудної клітини. Цю саму версію підтвердив згодом і судово-медичний експерт. Як з'ясували правоохоронці, напередодні чоловік прийшов у гості до своєї колишньої дружини і разом з її співмешканцем розпивав алкогольні напої. У ході застілля у чоловіків виник конфлікт, і в результаті цього конфлікту молодший з чоловіків встромив у серце свого опонента кухонного ножа. Інна Глега додає, поліція затримала підозрюваного. Зараз вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Весняних журавлів з ниток виготовляє учасниця фольклорно-етнографічного гурту «Ладовиці» Вероніка Коваль. Каже, що ці птахи є не лише провісниками весни, а й оберегами, які споконвіку використовували українці для залучення удачі у нових справах та захисту своїх родин. Як виготовити прикраси, бачила Олена Закревська. Учасники фольклорно-етнографічного гурту «Ладовиці» нині на карантині. Проте, за словами Вероніки Коваль, вони продовжують репетирувати вдома онлайн. Сама дівчина почала займатися рукоділлям. У нас з'явився час на наші захоплення –
які ми до карантину не могли здійснити через брак часу. Я подумала, що журавель – це є, він є вісником весни. Можна прикрасити оселю, і він буде радувати око. Додає, для створення прикраси підійдуть підручні матеріали. Для створення таких журавликів нам знадобиться джутова нитка або шпагат, і також пару кольорів, які вам сподобаються на ваш смак. Ножиці, гачок або голка, щоб притягувати нитку, та лінійка. Сама техніка виконання таких весняних оберегів не складна, хоча й потребує терпіння та багатої уяви. Вероніка говорить, виробництво фігурок журавликів – давня українська традиція. Такі журавлики можуть слугувати не тільки прикрасами, а й оберегами. В давнину наші пращури вішали таких журавликів у передпокої. В гостей, які проходили попід ним, він забирав погані думки. Якраз нам зараз в такий час дуже це потрібно. До вимушених змін, зауважує дівчина, поставилась з розумінням і творчо. А за допомогою соціальних мереж, каже, є можливість частіше спілкуватися з друзями і тими, хто поділяє її захоплення. Також я записала відео, щоб не тільки я, а інші мої друзі, знайомі могли спробувати також зробити дома свої вироби. І майстер-клас «Птах щастя» я викладаю на просторах інтернету, зокрема в Інстаграмі та на Ютуб-каналі. Олена Закревська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.